Ось цих заморожених російських активів для того, щоб відбудувати бодай одну область або хоча б відновити нашу інфраструктуру. І чи підуть Німеччина, Франція та інші країни, які раніше мали дипломатичні гарні відносини з Росією? Ви зверніть увагу на найголовніший меседж, який дає Бєнге. Вони наповнюють цей фонд за рахунок податків із заморожених активів. Тобто 1,7 мільярда – це не активи Росії, а тільки податки. Якщо буде прийнято рішення про передачу ще й активів, ці суми значно зростуть. Але, знов-таки, використання цих активів для того, щоб відновлювати Україну, це буде найголовніший маячок для наших західних партнерів, для співпраці з Україною в подальшому, для співпраці з цією владою. На сьогоднішній день виключно Служба безпеки намагається спіймати тих корупціонерів, які розкрадають наш бюджет на тих чи інших схемах. Ми чуємо про те, що Служба безпеки затримала чи мера, чи представника там якоїсь адміністрації, чи корупційників з комерції. Це є важливим меседжем, і цим потрібно, щоб займались всі представники наших правоохоронних органів, щоб вони не тільки декларували, що щось буде зроблено, чи комусь надано підозру. Бо з підозри однієї з наших структур 99 навіть до суду не доходять. А на Заході є чітка вимога. Дайте, будь ласка, результат. Покажіть ефективне використання коштів. Покажіть, що ви з корупціонерами боретесь, що вони сідають за грати. І от тоді буде ефект. І от тоді буде не тільки податки з активів заморожених, а і активи заморожені будуть передані. А це на порядок, а то й на два порядка більше, ніж просто податки з цих активів. І ми маємо це зрозуміти нарешті. Пане Олексію, дивіться, дійсно, наші союзники вказують, що ми будемо надавати вам кошти для того, щоб підтримати вашу економіку, і, зокрема, для того, щоб в наступну чергу ви свої бюджети направляли повністю на те, щоб робити зброю, робити сили і засоби, покращувати їх для того, щоб перемогти у цій війні. Але ми бачимо, що і Держаудитслужба, і в наші правоохоронні органи інколи, можливо, не досить коректно звертають увагу там на КБ «Луч» і на інші підприємства, які зараз мають бути просто максимально зосереджені на виготовленні зброї і засобів для враження. Як ви вважаєте, можливо, щось у нас неправильно відбувається в «Укроборонпромі», можливо, дійсно потрібно його реформувати і переглянути те, як у нас працюють підприємства в стані війни і наскільки ми маємо їх зараз підтримати, а не кошмарити, вибачте за такий сленг? Насправді, знов-таки, коли розказують про те, що хтось кошмарить підприємства, давайте підприємства нехай спочатку почнуть вести свою господарську діяльність відповідно до закону. Так, країна знаходиться у стані війни, але вся країна знаходиться у стані війни. І КБ «Луч», чи інше КБ, чи інше підприємство також в цьому ж стані. Якщо держава надає таким підприємствам, не тільки, це річ не тільки про КБ «Луч», а й про інші, які є, ми знаємо, ми розуміємо, що є підприємства, які досі контролюються певними політиками, політиками з минулої чи з позаминулої влади. І що якщо сказано було, що буде фінансуватись в повному обсязі державне замовлення, то давайте надприбутки не будемо ці підприємства вкладати. Бо вам надають кошти саме на забезпечення діяльності підприємства. Якщо на сьогоднішній день підприємству дається змога функціонувати не відповідно до військового стану, а просто відповідно до роботи підприємства, на завтра може та ж сама Верховна Рада зібратися і прийняти все. Ми працюємо у стані війни, виключно військова економіка, тому всі взялись і пішли за їжу працювати на обороноздатність України. Так може бути, якщо агресія буде збільшуватись, якщо росіяни будуть збільшувати свій натиск.
а в них є такі можливості, на відміну від нас. Бо Росія використовує свої ресурси, фінансові в тому числі, а ми маємо просити допомогу у західних партнерів. І без цієї допомоги на сьогоднішній день ми не можемо працювати в економіці змішаній. Але якщо ми переведемо на військові рейки, то буде інакше. Ну, дійсно, розраховуємо на єдність Верховної Ради України, нашого промислового комплексу та і в цілому цієї країни для того, щоб ця перемога була якомога швидше. Дякуємо. Політичний експерт Олексій Курпас був з нами на зв'язку. Дякуємо вам.